Приміщення офісу, що знаходиться за адресою Бенделіані, 7, у розпорядженні громадської організації «Генерація успішної дії» ще з 2011 року. Однак, як то кажуть, заселитись та відразу працювати не вдалось. Був потрібен недешевий ремонт, каже керівник ГО Віталій Ткачук. Частину грошей дали благодійники, а решта, на жаль, зависла у повітрі. Коли ми відкрили студію друку шрифтом Брайля, обрали студію, в нас виникла потреба в тому, щоб розширити своє приміщення, адже в нас ми так бачили, що в одній кімнаті ми збиралися якби на збори, а в іншій меншій кімнаті ми хочемо, так би мовити, щоб вона була призначена іменно для друку книг. А також для їх зберігання. Відтак Віталій Ткачук звернувся до посадовців міськради, аби ті виділили гроші зі скарбниці на ремонт. Каже, на прохання відгукнулись відразу. І профінансували, і виконали ремонтні роботи. Дуже задоволені, зробили ремонт. Тобто нам тепер належать кімнатки дві і коридорчик. Трохи більше 100 тисяч гривень виділила міська рада, аби привести до ладу частину приміщення. Депутат міськради Ігор Поліщук каже, генерація успішної дії завжди йдуть на зустріч і намагаються всіляко сприяти у діяльності. Постійно зустрічаємося з Віталієм Ткачуком, голова цієї громадської організації. Фактично у нас відбуваються зустрічі щомісяця для того, щоб, скажімо так, звірити годинники, яка робота ведеться в місті по допомозі людям з порушенням зору, для допомоги незрячим. І це і питання доступності місця, питання вкладання тактильної плитки, пониження, звички транспорту. Та в багатьох інших питаннях. Нині ж члени ГО не можуть натішитись новенькому ремонту, адже для них це справжнє свято. Тож гостей зустрічають привітно, з святковим тортом, кавою та фруктами. Вікторія Притулюк, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.